сервірувальний столик для закусок та вина на два бокали. Роблю вперше, тому тренуюся на соснових дошках. Дошки оброблюю з чотирьох сторін на саморобному рейсмусі, потім склеюю в щит. Малюю ескіз на деревині, отвори для бокалів просверлюю коронкою, великий отвір вирізаю лобзиком, потім шліфую. Зі старої полиці від шафи роблю шаблон для менажниці. Прикручую шаблон поверх заготовки саморізами та фрезерую. Використовую фрезу для менажниці. Для очищення фрези від нальоту використовую очисник для карбюратора. Далі шліфовка. Заокруглюю отвори фрезером. Опилюю по колу лобзиком, потім шліфую край. І знову шліфовка. Випилюю канали для бокалів. Роблю ніжки, пиляю, рейсмусую, шліфую. Кут на ніжках роблю на око. Потім за допомогою малки переношу на всі заготовки. Перекладини до ніжок приклеюю клеєм D3. Розмічаю та прикручую завіси. Обробляю ляною олією, після просихання олією змішаною з бджолиним воском 1:4. Сервірувальний столик готовий. Розміри: діаметр 30 см, ніжки 15 см. Маленькі отвори діаметр 30 мм, великий отвір 80 мм.